Солярис було відкрито майже за 100 років до мого народження. Планета обертається навколо двох сонців – червоного і блакитного. Понад 40 років до неї не наближався жоден космічний корабль. Коли я ходив до школи, Солярис було вже всюди визнано планетою, на якій є життя. Але тут тільки один мешканець. Вчені дійшли одностайної думки про те, що океан, що омиває планету Солярис, це істота. Студентські роки. Я це дуже добре пам'ятаю. Це породило силу селену анекдотів, жартів. Дослідників у погляді було незліченна кількість. Втім, окрім спроб налагодити контакт, були інші проблеми соляристики. Як же ви можете порозумітися з океаном, якщо не можете зрозуміти один одного? Якось жартома запитав Бейбекер, який в мої студентські роки керував. Згодом справу Солярис почали вважати як справу безнадійно. Втім, про повну ліквідацію станції ніхто не наважився заговорити. Це було відверте визнання поразки! Певний час популярний був погляд, начебто океан, що омиває планету Солярис, це ніби велетенський мозок, що опередив нашу цивілізацію в розвитку на мільйони років. Це космічний йог, мудрець. І тому на всі наші спроби вийти з ним на контакт відповідав мовчанкою. Та це був хибний погляд. Бо живий океан діє. І ще є. Станція Солярис Кельвіну! Станція Солярис Кельвіну! Здається, ви втрачаєте цивілізацію! Станція Солярис Кельвіну! Станція Солярис Кельвіну! Починаємо посадку в момент 0! 5! 4! 3! 2! Станція Солярис Кельвіну! Посадка закінчена. Кінець. Знав? Не знаю. Чого ти хочеш?
Що з тобою коїться, знавалив? До гібаряна. Ти прийшов до гібаряна, а ти не знаєш? Звідки я можу щось знати? Я тільки но прилетів. Що? Звідки прилетів? З землі. З земля. Зачекайте, в Кельві? Так. І що в цьому дивного? Нічого, нічого. Кельві. Влаштовуйся, розбирай речі і повертайся сюди. Але... Зачекай. Дивись. Якщо ти раптом побачиш когось... Ну, не мене. Не роби нічого. Це єдиний вихід. Іншого я не знаю. Кого я маю побачити? Галюцинації? Рибля? Ні. Це реально. Але пам'ятай. Ми не на землі. А що сталося з гібаряном? Йшла, і я не хотіла тебе будити. Оте з Люка! З Люка і Зануда! Ну! Темно. Хай. У нас. Де це? У мене таке відчуття, ніби щось трапилося. Неначе щось забула. Неначе дуже багато забула. Знаю, пам'ятаю тільки себе. І нічого більше. Значить, вважаєш мене свиненю? А ти повірив би, якби я сказав, і з гібаряном це сталося спершу. Він зачинився в своїй каюті і відповідав тільки крізь двері. Ми не можемо дозволити собі розкішкуватися в невідомого. Це не розкіш, Кельвіне. Мені здається, що ти все ще не розумієш. А постій, ти можеш мені сказати, хто це був? Що все? Відвертість закінчилась так. Ну? Хто це був? Кріс! Хто це був? Це жінка. Ну, жінка. І все? Ну? Це все? Вона вбила себе. Ну і? Це не може бути всі! Кельвіне!
сказала прямо. Це доктор Снаут. Доктор, це моя дружина. Вибачте, я малопомітний член екіпажу. Не мав нагоди раніше познайомитись. Вибачте. Ну що, поговоримо, доктора Кейнене? Чого ти хочеш? Якщо збираєшся плазнювати, то краще йди. Іноді доводиться плазнювати, навіть і не бажаючи цього. Але мені здається, що ти все ще не розумієш. Те, що сталося у тебе з нею, це, звичайно, страшно. Але ще страшніше те, чого не сталося. Ніколи. Прилетів раніше, цього б не сталося. Хто вона для тебе?
Це моя справа. Так ти ж її боїшся. Це моя справа. Їй завжди буде 20 років. І не прикидайся, що ти не знаєш цього. Чого ти хочеш? Знову то переконали, що ти його обдурив. І тепер вони збираються обдурити тебе. Де вона? Хіба ти не чув, що я тобі сказав? Попередив тебе! Де вона? Запам'ятай, тобі знадобиться зброя! Ти нікому не можеш довіряти! Можу. Хай. Звичайно, можеш. Зрештою, завжди можеш зробити те, що є. Ти не гіберяк. Так? А звідки ти знаєш, хто ти? Тож давай вже у
Але не в цьому справа. Ми всі проводимо тут здравоцтву політику. А коли ти проводиш цю політику в особливо небезпечній формі, обманюєш себе, її і знову себе. Кого хочеш щасливити, врятувати? Себе, її. Та тут ситуація поза моралю. Не любиш, любиш. Вона готова віддати життя. Ти теж дуже красиво, дуже піднесено на все, що хочеш. Тільки всьому цьому тут немає місця. Тобі ніхто не заважає, ні в чому. Але ти все ж таки хочеш, щоб завадили. Хто це зробив? Хто це зробив з нами? Гібаря, Єзе, Ейнштейн? Може, Платон? Знаєш, а це все були вбивці. Подумай. Людина в ракеті може застигнути і луснути, як бульбашка. Або засмажитись, або так швидко стікти кров'ю, що навіть і не скрикне, і тільки... Чуєш? Кісточки стукають по металу, кружляючись по ньютоновських орбітах ці наші тряскальця прогресу. Ми охочі, тому що це прекрасна дорога. Ми дійшли, ми здійснили, так дивись, Кельм. Якби я не був п'яний, я б не говорив. Але врешті-решт повинен тобі хтось сказати. Хто в цьому винен? Чия це вина? Та сам собі відповідає. Oh.
Тепер треба тільки одне. Людина, у якої вистачила відповідальність, взяти на себе відповідальність за рішення. Більшість людей вважає цей вид сміливості за боягузтво, адже відступ, примирення і втеча є недостойними людини. Неначе достойним є тонути, грузнути і захлинатись у тому, що вона не розуміє і ніколи не зрозуміє. Thank you.
Ти віриш у Бога? Та ти що? Хто ж в наші дні вірить? Я не про те. Це каліка. Тут і завжди прагнув більше, ніж може. Він створив години, але не час, який вони вимірюють. Системи, механізми, які переросли себе і зрадили. І створив він нескінченність. Безмежну міру своїх поразки. Людина всупереч видимості не ставить перед собою цілі. Їх нав'язує час, якому вона народилася. Вона може служити чи бунтувати проти них. Але об'єкт служіння чи бунту зовні? Щоб пізнати абсолютну свободу пошуків мети, людина повинна була б залишитися одною. А це неможливо, оскільки людина не вихована серед людей. Не може бути людиною.